Команда Україно-американського благодійного фонду «Разом для України» навідалася в Суми. Зібралися, аби обговорити потреби медичних закладів прикордонної Сумщини. Благодійники звітують і презентують свою діяльність, яка ведеться по 5 напрямках, і по ходу запитують, чим ще допомогти. Новий 2024 рік фонд «Разом для України» почав саме з доставки в Суми гуманітарного вантажу. Це медичне обладнання, ліки, вітаміни, розхідні матеріали для міських клінік Святого Пантелеймона і Центральної, для перинатального центру Святої Діви Марії і обласної дитячої лікарні. За сьогодні ми привезли допомоги на 4 мільйони гривень для лікарень, але в цілому тільки для лікарень Сумщини за минулий рік ми надали допомоги на понад 24 мільйони гривень. І це цифри, за якими стоїть допомога. Ми будемо щасливі тому, якщо ми зможемо підтримати і допомогти далі. Навіть такі дрібні, нам було дуже приємно бачити сьогодні в кожній з лікарень лікарів, які працюють в костюмах фікс, які ми передавали лікарням. І нам дуже приємно, що вони дійсно стали в нагоді, тому що ми розуміємо, що це ніби й дрібничка, але надзвичайно важлива річ в лікарні. І в цілому, от на Сумщину ми говорили про те, що ми допомагаємо і військовим. На жаль, ми не можемо ідентифікувати ті військові частини, які були закріплені за Сумщиною. Але навіть якщо просто взяти по нашому програмному забезпеченню ті доставки, які робилися в Сумську область, і тут безпосередньо мій брат служив у вас в регіоні, він дуже приємно був вражений тим, як приймали, яке ставлення до військових, то на 42 мільйони гривень було доставлено тільки от по проекту Heroes допомоги нашим захисникам в регіону. Очільник області Володимир Артюх каже, все, що робить фонд для нашого прифронтового регіону, неоціненно. Тим більше прозоро, ефективно і оперативно. Це потужна підтримка в нашу медицину, це підтримка в нашій лікарні, які надають допомогу нашим громадянам, які, я безумовно в першу чергу маю хвилюватись за громадян, які живуть на Сумщині, але ми всі знаємо, що була окупація, була деокупація, і сьогодні кожного дня 24/7 продовжуються обстріли, поранення, гинуть люди, і ця допомога ваша, вона дуже важлива для нас, для нашого регіону, дуже важлива. І розумію, що зараз ми проговорили перспективи, і ви про них теж розказали, воно надихає на те, що дійсно Сумський регіон є в полі зору, в пріоритетному полі зору вашої команди, і я хотів би дуже вам подякувати за це. Крім гуманітарного вантажу для клінік, фонд «Разом для України» привіз і адресну допомогу для конкретної людини з тяжким недугом. Справді ми вам дуже вдячні, тому що за кожною цифрою в вашому випадку стоять реальні люди. Ті пріоритети, які обрали, це пріоритети, які і послідовно також держава обрала, це охорона здоров'я і це військові. Однозначно це дуже важливо для нас. І те, що сказала сьогодні пані Олена, це справді ми навіть сьогодні змогли допомогти реальній людині, яка з дуже рідкісним захворюванням, і у неї просто немає коштів на ці ліки, і немає можливості їх купувати і замовити по 18 тисяч за флакон. До 25-го року ми її забезпечили, вона була безмежно вдячна. І от так само, як вона була вдячна, я думаю, ви бачили ці очі, справді вдячні всі жителі Сумської області, ви врятували величезну кількість життів, і це не пафос, це справді реальні справи, які ви робите. Ваше обладнання, те, що ви постачаєте, зараз знаходиться в наших лікарнях, обслуговуються мешканці нашого міста, військові. Це дуже важливо, скажімо так. І хотілося б, щоб надалі також була наша співпраця, тому що я розумію, що за 2 роки вже всі виснажені, там усталі, багато хто займався, покинув, але вам велика вдячність, що ви і займаєтесь, і ми дуже сподіваємося, що будете займатися і співпрацювати з нашими лікарнями. Дуже дякую. Директори сумських клінік презентували можливості своїх лікувальних закладів, озвучили потреби і подякували команду благодійників із фонду «Разом для України» за допомогу. Від військової, обласної і міської адміністрації, обласної і міської ради, клінік і народних депутатів, волонтери і керівники фонду отримали грамоти і подяки за мужність, милосердя і любов до України.